Four now. Four. Yes, it's usually four. Сьогодні гарний сонячний день. Подивіться, як воно буде приблизно на полі. Ось вона є. Маленька. Міряємо. Ми поставили 4 і 4 її. Кого зайшов? А, добре, давай. Вже переміряємо. І відстань міряємо. І все, і все. Ось 4, 3,5, 4. А покажи, дитя. Ось воно, ось. От давай я от тут відкриваю. Вон, бачиш? Вона воно не світить. Давай ще. Ось. Ага. Там. There. You can see. It's okay. Yeah. Four now. Four. Yes, it's usually four. Is this 2.5? Yes. Yes. 3, 2.5. Или прижатий, але ми все. Ну тільки щоб диск крутився. Крутився. Ви прижимаєте і робите так, щоб диск крутив. Каже Золотин, що ви казали, що минулого разу, що треба повністю. Ні, я крутив рукою і піджимав. І що, казав, таке те й жуд'я лізо, тобто. І, там, ну, Саша, ось ми та Саша, може, твій лазить, тобто. Ну, Саша тепер каже, що там, що нема кета на дяши. Ви будете... Щоб ви договорились, щоб одне і те ж саме казали. Дивіться, коли ми працюємо по наутільній системі, там, де класичний наутіл і сформований ґрунт для наутіла, там зазор має бути мінімальний або вологий грунт. Тато, ну от я беру класику ж нотил, а кор бачу, що надяг віза шифер, а корутьке або для ден окей. Коли ви працюєте по такому м'якому ґрунту, після дощу або сипучому ґрунту, має бути зазор. Я не фобітро. Хоча і ян фолден дорвасток, а кор кел, будь ляден. А скільки має бути? Ото, що і Саша сказав. Я звичайно їм фольден довгосток, а коркеру ледяна з 5 мм. І що класику шнотирбе, бачу, чок не дреш фольден, а смонта, акор ода кер солітані. Чок, хоч аніра кер, чок ода солітані, ой, дезера за керейку зобіон сабан. Не, що кой фарієй мітер, кело тарчо, і що мога договорити, 5 мм. Він каже, що треба 5 мм. Дивіться, я так само, такої саме думки. Але я вам скажу так. Попір, єс, єс, єс. Це дозволяє вам зробити або такий зазор, або його взагалі прибрати, або зробити скільки вам зробити. 4, 5, 10. Ця система дозволяє це зробити. Вікторія, можете сказати їм, що якщо вони хочуть більше притиску, тут можна, викручуючи цей болт, можна більше дожимати оцей елемент. Скажіть. Ну, каже Фері, що не
він бачить, що все добре. Hand. If we is a air speed we change, we change back less air pressure is better. Okay, but if you change pressure, you have a more stability deep. Стабільну глибину. Более стабільну глибину. Этим вы добьетесь более стабільну глибину. На всех, що вони будуть і лежати, не... Такий елемент. Айки чіка зона аліктані, хоча фор стабілав леса, мейші, тато, іген, мінден, олек. Рафа, сітане, люфа, сітане.